Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишина. Більше не буду. Як у Верховній Раді виховували перших кнопкодавів і чи допомогло? Операція «Єлоухемер» після Брекзиту на Британію чекають безлади через нестачу грошей, ліків та харчів. Про що іще йдеться у таємній доповіді уряду? Америка для американців. Верховний суд дозволив Трампу обмежити надання притулку мігрантам. Як працюватиме механізм? Рада у турборежимі. Під кінець тижня швидкість роботи парламенту не сповільнюється. 30 законопроєктів на порядку денному. Тут і зміни до регламенту, і закон про оборону, і штрафи за прогулювання засідань парламенту. І це при тому, що деякі нардепи отримують першу депутатську зарплатню лише у жовтні. Чому, знає Ксенія Барвіненко. Оновити парламент виявилося важче, ніж позбутися традицій, які тут панували десятиліттями. Останніми днями депутатів від «Слуги народу» спіймали на кнопкодавстві. Шановний пане Разумков, просимо вас негайно надати доручення регламентному комітету розглянути випадки з кнопкодавством народних депутатів України Литвиненко Сергія, Капанчука Олени, Ковальова Олександра. Один з цих народних депутатів так само перешкоджав роботі журналістів і пишуть про це журналісти руху «Чесно», погрожував журналістам. І хоча новоспечених кнопкодавів пропонували ледь не вигнати з українського парламенту, обмежилися публічними вибаченнями. Як показує рання, «Слуги народу» обіцяють першу зарплатню віддати на благодійність. Це я розумію, що я зробив помилку, я її за неї якби несу відповідальність, то я вам кажу, це моя перша і остання помилка і прошу якби до цього з розумінням. Хочу також принести офіційне вибачення перед усіма, сказати, що для мене хоч і було важливо, щоб даний законопроект був проголосований, хоча це не є виправдання, я це розумію. Для мене це буде важливим уроком на все життя. Тим часом турборежим роботи парламенту ніхто не скасовував. На порядку денному майже 30 законопроєктів. Депутати морально готуються працювати до ночі й беруться за внесення змін до закону про оборону. Проектом пропонується закріплення на законодавчому рівні необхідності розроблення плану оборони України, який визначатиме зміст, обсяг виконавців, порядок і строки здійснення політичних, економічних, соціальних, воєнних, наукових, науково-технічних, інформаційних, правових, організаційних та інших заходів держави щодо підготовки до збройного захисту та її захист у разі збройної агресії. У «Голосі» ж стверджують, все, що пропонують у документі, вже давно прописане одразу в кількох законах України. Це право президента – мати відповідний план, хоча якщо ви подивитесь профільні закони, зокрема закон про оборону і закон про національну безпеку, там є безліч різних планів і безліч суб'єктів планування. Попри зауваження, 316 нардепів підтримують зміни до закону в першому читанні. Тепер депутати мають кілька днів, щоб підготувати поправки до законопроекту. Аби процес обговорення поправок під куполом не перетворився на багатотижневий розгляд кількох тисяч депутатських зауважень та пропозицій, у парламенті зареєстрували проект змін до регламенту. Коли депутат, аби загальмувати розгляд проекту, вносив безглузді правки, і вони два місяці, Верховна Рада розглядала один той самий документ, аби тільки задовольнити лобістське прагнення того чи іншого депутата. Ми це бачили з законом про мову, ми це бачили з виборчим кодексом, це такі найбільш очевидні факти. Фракції ж називають таку ініціативу перешкоджанням роботі депутатів. Це, звичайно, жахливо, тому що якщо наша фракція захоче подавати поправку, то нам потрібно буде підписувати її разом з іншими опозиціонерами, які теж є опозиції, наприклад, фракція опозиційної платформи «За життя», але в нас різні позиції. Так само їм треба йти до нас. Це означає, що фактично для всієї опозиції подача поправок фактично заблокована. А от опозиціонери вимагають першочергово голосувати соціальні законопроекти. Сьогодні ми подивились порядок денний. От у мене враження, що вони намагаються якимось та чином Верховну Раду зробити собі філіал якогось адміністрації президента, створити ситуацію, коли Верховна Рада буде просто транзитним сервером між адміністрацією президента і урядом, і все це робиться для цього. Тобто у нас скоро парламентарі, вони не будуть мати можливості не тільки закони подавати, а взагалі іншу кнопку натискати.
Тому ми бачимо, що це просто законодавчий спам, це просто імітація діяльності. Ми чекаємо, тому що була домовленість спікером Верховної Ради, що наші законопроекти будуть попадати в порядок денний. На наш погляд, сьогодні на першому місці стоять питання, які можуть в тій чи іншій мірі змінити сьогодні економічну політику нашої держави, змінити курс економічний, вилучити ті питання, які сьогодні заважають в вирішенні зменшення тарифної політики, зменшення цього тарифного навантаження на громадян України. Ну і найголовніше, ми повинні розглядати ті питання, які торкаються безпосередньо, створюють фундамент для мирного врегулювання ситуації в Україні і припинення бойових дій. Це головні питання. На жаль, вони поки що не вносяться в порядок денний, хоча нашій фракції «Опозиційна платформа за життя» зареєстровано ряд таких законопроєктів. А в парламенті цілий день чекали, чи з'явиться на голосуванні постанова президента про розпуск ЦВК. Але документ до порядку денного так і не внесли. Мовляв, справа не термінова, тож може і зачекати кілька днів. Ксенія Барвіненко, Геннадія Нікієнко, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтер». В «Укроборонпромі» обшуки. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За словами голови ДБР Романа Труби, слідчі дії проводять у кримінальній справі проти колишнього керівництва НБУ. Йдеться про рішення Нацбанку від 2016 року, коли дозволили оборонним підприємствам виводити за кордон іноземну валюту без спеціальної згоди. На думку правоохоронців, у такий спосіб кошти могли надходити в офшори. Раніше в цій справі слідчі викликали на допит екс-голову НБУ Валерію Гонтареву. Сьогодні ж обшуки провели і в її будинку у Києві. І під підозрою знову опинився Сергій Пашинський. Генпрокуратура скасувала постанову про закриття кримінальної справи щодо екс-нардепа за постріл у людину у 2016 році. Про це повідомив юрист Андрій Портнов. Я нагадаю, тоді гучну справу закрили, а постраждалий сам став фігурантом розслідування. Що загрожує Пашинському тепер? Про це в нашому матеріалі. Ці кадри зняті на початку 2017 року. Мешканець Васильківського району на Київщині В'ячеслав Хімікус показує журналістам своє поранення. Напередодні у новорічну ніч зустріч з нардепом Сергієм Пашинським мало не коштувало йому життя. Того вечора Пашинський з дружиною поверталися на машині додому і начебто мало не врізалися у мікроавтобус В'ячеслава, який стояв посеред дороги. Зав'язалася суперечка. Народний депутат прострелив йому ногу, каже Хімікус. З іменного глоку, зі справжніми, а не гумовими кулями. Хімікус заявив, що був без зброї та навіть не торкався депутата. А от Пашинський свої покази міняв неодноразово. Спочатку сказав, що той вдарив його по голові, він впав і стріляв лежачи. Але експертиза пам'ять депутата повернула швидко. Виявилося, постріл здійснено стоячи, а перед цим він взагалі цілив беззбройній людині у груди. Тоді ж депутат швидко видалив свій допис у Фейсбуку. Та от численні судді на очевидні факти очі закрили. Пашинський, на той час голова парламентського комітету безпеки і оборони, неодноразово називав себе жертвою нападу. І перед об'єктивами телекамер розповідав, стріляв, бо боявся ФСБ. Тепер же колишньому депутату загрожує камера тюремна. Стаття обвинувачення передбачає до 7 років позбавлення волі. І питання, чи не використовував колишній парламентар свій значок, аби тиснути на слідство. Адже тоді звинувачення можуть бути ще серйознішими. Про утримання у СІЗО, захоплення у Керченській протоці та про підтримку всього світу. Українські моряки дали першу прес-конференцію. Як почуваються після поранень і що планують робити, розкаже Олександр Васильченко. До переповненої зали заходять українські моряки. Насамперед згадують про підтримку небайдужих. Кажуть, це допомагало триматися. Найбільше запали в серце листи від дітей. Кораблики з підтримкою. Це, я вам скажу, це сильно, і це наше майбутнє, і за них ми, для нього ми зробимо все. Я вам це обіцяю. І от, я його, цю підділку називав «Ангел віри». Я його приніс сюди. Поранений під час штурму моряк Андрій Артеменко згадує, першу допомогу надали побратими. Потім у Сімферополі та Матроській тиші їх майже не лікували. Були транспортовані, тому що були декілька тяжкі поранення, в Керченську больницю, де там продовжували надавати. Надавали, не в повному обсязі, є певні проблеми.
Під час утримання у СІЗО, розповідають моряки, майже не бачились. Зустрічались лише на судових засіданнях. Утримання в ізоляторі позначилося на здоров'ї військових. Проте після відновлення готові знову повернутися на службу. Ми є військовослужбовцями Збройних сил України. Я цим пишаюсь, як і інші мої хлопці. Якщо треба буде час поїхати і виконувати завдання за призначення, я готовий зараз. Це і я на 100% уверен, що і остальні хлопці теж. Наразі в Росії залишаються захоплені катери. Моряки кажуть, тривають переговори щодо повернення їх в Україну. Олександр Васильченко, Вадим Свірідонов. Подробиці телеканал «Інтер». На Донеччині добровольці передали озброєння поліцейським. Три підрозділи імені шейха Мансура, ОУН та 8-го батальйону Української добровольчої армії, які 5 років воювали на Сході, віддали озброєння Нацполіції. Під час процедури передачі на місці працювали слідчі та вибухотехніки. Правоохоронці гарантували громадську безпеку. У Нацполіції запевнили, що передана зброя служитиме для захисту України. Припинення бойових дій на Донбасі, гуманітарна допомога переселенцям та соціальний захист людей на прифронтових територіях. Про все це говорили сьогодні під час жіночого форуму на Київщині. Там побували і мої колеги. З початком нового політичного сезону в Україні відкрився і новий сезон роботи національної платформи «Жінки за мир». На стратегічну сесію руху приїхали 100 жінок-лідерів з усієї країни. На порядку денному – гострі соціальні питання та роль жінок у їх вирішенні. Сьогодні ми, вочевидь, говоримо не тільки вже лише про те, що Україні потрібен мир. Ми говоримо про те, що потрібно, мабуть, розширяти інструментарій свій для того, щоб досягати цих цілей. А інструментарій, очевидно, дуже простий. Нам потрібно продовжити тиск на владу, робити порядок денний розгляду законопроєктів більш соціальним, мирним. І я думаю, що ми сьогодні знайдемо цей інструментарій. Надія – переселенка з Донецької області. Жінка пересувається на протезах, але активно працює в соціальному напрямку. Розказала, з якими проблемами стикаються переселенці з інвалідністю. Це повна недоступність і жилих приміщень, і нехватка тих средств, які виділяються для того, щоб повноцінно жити. Особенно деткам, которые пошли в школу у переселенцев, им еще вдвойне сложнее. Гуманітарна допомога переселенцям – один із головних напрямків роботи платформи. За підсумками з'їзду, жінки-лідери підготували законодавчі ініціативи щодо соціального захисту громадян. І робота, яка ведеться як вдоль всієї лінії фронту, де тисячі діточок, стариків, получают психологическую гуманитарную помощь, которую сегодня собирают женщины по всей стране, как огромная юридическая правовая работа, так и те подготовленные законодательные инициативы от женщин помогут нам всем вместе вернуть страну к актуальнейшей повестке дня. А главную задачу, которую ставят сегодня перед нами женщины, это, конечно, защита детства и материнства. Защита людей, пострадавших от войны. Это, конечно, защита наших стариков. Ініціаторка руху «Жінки за мир» Наталія Королевська на з'їзді також представила законопроекти, які вже зареєструвала в парламенті опозиційна платформа «За життя». Вони стосуються повернення миру в країну. Главною ініціативою, яку сьогодні підтримали жінки, це розроблений мирний план опозиційної платформи «За життя» і ті законопроекти, які ми вже зареєстрували в парламенті. И те инициативы женщин, которые они нам передали, мы обязательно включим в наш план. Объединяясь, действуя, мы обязательно все преодолеем. Ирина Розова, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер». Журналісти телеканалу NewsOne розпочали інформаційну кампанію щодо утисків свободи слова в Україні. Із закликом захистити ЗМІ від зовнішнього впливу медійники звернулися до посольства Франції. Диппредставництво повідомили про факти втручання у роботу журналістів, зокрема і наміри Нацради із питання телебачення та радіомовлення відкликати ліцензію телеканалу NewsOne. Такі дії регулятора мовник розцінює як політичний тиск.
Ми хочемо, аби світ подивився на те, які політичні утиски стаються з нашими телеканалами, зокрема, прояви фізичного насильства, безкарного насильства з боку радикальних груп. Є десятки кримінальних проваджень, які так до кінця і не розслідувані, не було жодного вироку з приводу нападів на журналістів. Продовжуватиме цю боротьбу. Ми в законний спосіб будемо боротися з таким от незаконним свавіллям, зокрема, і з боку медійного регулятора. Про глобальні виклики в Україні та світі говорять у Києві сьогодні. У ці хвилини відкривається саміт Ялтинської європейської стратегії. У ньому беруть участь політики, дипломати та учені із 30 країн світу. А наш кореспондент Наталя Шумакова знає усі подробиці, вона з нами на зв'язку. Наталю, вітаю, тобі слово. Наталя, добрий вечір. У ці хвилини розпочинає свою роботу форум «Ялтинська європейська стратегія». Ми знаходимося на території мистецького арсеналу. Саме тут будуть відбуватись усі основні події. Отже, до Києва вже з'їхалися відомі політики, вчені та лідери думок. Наступні три дні вони говоритимуть про глобальні виклики майбутнього, зокрема і про політичну ситуацію в Україні. Дуже важливе питання – співробітництво України та Євросоюзу. Але основна тема форуму – дещо незвична і навіть дещо провокативна. Щастя зараз або нові підходи до світу в кризі. Ми використовуємо щастя як аналітичну рамку, щоб говорити про політику, економіку, общество і про основні визови, які зараз стоять перед світом. Перед учасниками форуму вже виступив відомий політик та колишній президент Польщі Олександр Квасневський, а також Андерс Фог Расмусен, у минулому генсек НАТО та прем'єр-міністр Данії. А як відомо, Данія – лідер у рейтингах за рівнем щастя. Ось що вони порадили українцям. Звісно, Україна має самостійно вирішувати, як рухатися вперед. За даними досліджень, Данія – одна з найщасливіших країн світу. І в нас рецепт простий – жодної корупції, незалежні суди. Люди впевнені, якщо є конфлікт, то судді винесуть справедливе рішення. Друге – ефективні послуги держави. Ми сплачуємо високі податки, але отримуємо безкоштовну освіту і медицину. Польща в останні 30 років добре розвивається. Ми досягли непоганого рівня нашої економіки. Я надіюсь, що так теж буде в Україні, що буде економічне розвиття, буде государство працювати краще, люди будуть відчувати, що вони живуть в країні, яка забезпечує їм і безпечність, і стабільність, і роботу, і непогані гроші. Я думаю, що в наших слов'янських країнах, це, звісно, зв'язано теж з нашою складною історією, великий недостаток довіри і між людьми, і государствами, і структурами государства. Це треба змінити, але, звісно, це через один день невозможно зробити. Це довгий процес. Дуже важливий момент. Політики вважають, що саме відсутність корупції та впевненість у майбутньому є основними складовими щастя. Додам, до Києва прибули інші високі гості, зокрема Курт Волкер, спеціальний представник Державного департаменту Сполучених Штатів, та Тоні Блер, в минулому прем'єр-міністр Великої Британії. Але основний день форуму завтра. Він розпочнеться із заяв трьох президентів – України, Естонії та Фінляндії. Також модератором деяких дискусій буде відомий американський ведучий Фарід Закарія. Хочу зазначити, що засновник форуму – філантроп та меценат Віктор Пінчук. І це вже 16-та зустріч найвищого рівня. Студія. Дякую, Наталко. Наталя Шумакова про відкриття саміту Ялтинської європейської стратегії у Києві та про щастя тут та зараз. Листи нещастя. Голови обласних рад та ОТГ отримали повідомлення від Держказначейства. На рахунках громад заблокували мільярди гривень. Це означає, що школи, сільські амбулаторії та садочки залишаться без ремонту. Чому так сталося, з'ясували мої колеги. Львівська обласна клінічна лікарня, пологове відділення. За відновлення медкорпусу адміністрація закладу взялася 2 роки тому. Завершити ремонт і поновити на посадах працівників, а це майже 400 людей, планували у вересні цього року. Щоб закінчити, розпочати треба 15 мільйонів гривень. 4 з них – це державні субвенції. Їх планували отримати днями. Зараз у нас є зроблено фактично на 90% зроблений 2-й поверх. І на відсотків 60-70, майже 80, зроблений 4-й поверх і 3-й.
Нам бракує грошей, щоб закінчити ремонт. Грошей із державного фонду не отримують ані в лікарнях, ані у школах чи садках, де запланували роботи. На Львівщині фінансування призупинили для 140 соціальних проєктів, а це 600 мільйонів державних гривень. Їх ще в липні погодив попередній уряд. З'являється лист за підписом першого заступника голови казначейства, який дослівно каже призупинити проведення видатків місцевих бюджетів, власне, по субвенції на соціально-економічний розвиток, і не вводити платіжні доручення до картотеки неоплачених платіжних документів. Що це означає? Для бюджетників це означає, що те, на що вони розраховували, від них забирають. За інформацією Олександра Ганущина, державні установи недоотримують 12 мільярдів гривень. Такі листи надійшли і в інші області України. На Івано-Франківщині із запланованих 163 мільйонів гривень встигли отримати 52. Наша громада створена тільки 8 місяців, і дуже важко навіть це розуміти. Це поняття, що гроші повинні ми повернути. Гроші, які заложені вже в бюджет, є укладені вже договори і розпочаті роботи. Голови міст області та керівники ОТГ скликали термінову нараду. На неї запросили губернатора Івано-Франківщини. Вимагають пояснити, чому раніше погоджені гроші не можуть використовувати тепер. Одна з причин – нецільове використання частини коштів, пояснює Денис Шмигаль. Мовляв, список потреб формували в період виборчої кампанії, тож цим скористалися тодішні народні обранці. Немає розпису, куди ж ці гроші підуть. Коли ми відкриваємо глибше, дивимося, куди ці гроші збираються тратити. Мільйони йдуть на закупівлю музичного обладнання по 50 тисяч, мільйони йдуть на закупівлю там ігрових майданчиків по 50 тисяч, мільйони розписані. Реально просто видно, що це такі очевидні передвиборчі зобов'язання якихось депутатів. Боротьба із корупцією – ще одна із причин призупинення фінансування, пояснює очільник Львівщини. Є багато прикладів, де, наприклад, окремі ОТГ отримують там по 30-40 мільйонів гривень, а інші – нуль. Тому я вірю, що для цього і були вжиті заходи, для того, щоб не було якихось дисбалансів і, відповідно, було чітке розуміння, що держава фінансує, а що ні. Експерти кажуть, таке рішення Міністерства фінансів зажене місцеві громади у боргову яму і паралізує їхню роботу. Дане рішення Міністерства фінансів ставить під загрозу надходження даного ресурсу, тим самим розбалансовує бюджети громади. Адже громади отримують боргові зобов'язання і змушені будуть вишукувати кошти свого бюджету, ламаючи його. Боргів не буде, запевняє керівник Львівської облдержадміністрації. За його інформацією, вже наступного тижня гроші будуть. Христина Шенко, Жанна Дучак, Юрій Голубінка, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер. Замість школи – елітний будинок. На заплаві річки Ірпінь росте багатоповерхівка. Правозахисники шоковані, а екологи попереджають про ймовірну катастрофу. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Обіцяли школу, а зводять літні висотки. На заарештованій ділянці за межами Ірпеня триває незаконне будівництво ЖК «Синергія Сіті». Простим людям от ці ділки предоставили документи, що як будто би стройка законна. Люди повірили, віддали всі свої останні гроші для того, щоб купити там собі однокомнатну або двокомнатну квартиру, щоб вирішити свій житловий вопрос. І їх зараз залишають і без грошей. І без цих квартир. Землі, де зводять багатоповерхівки, належать до особливо цінних. І будь-які дії там повинна схвалити Верховна Рада. Законне будівництво на заплавних землях річки Ірпінь неможливе. Це неможливо, по-перше, з боку закону, оскільки, вже я говорив, землі знаходяться за межами міста. Жодних дозвільних документів, в тому числі містобудівні умови, змінювати цільове призначення, Ірпінська міська рада не мала права. Екологи шокували заявою. У випадку продовження будівництва на заплаві річки Ірпінь, місту загрожує екологічна катастрофа. Якщо нічого не робити, то фактично за ближайші 3 роки зникне ріка Ірпінь. Зараз це просто гниюще болото. А сейчас осенью эти растения, которые покрыли всю речку Ирпень, лягут на дно, они будут гнить. И тогда пойдет и вот этот гнилостный запах, і почнуться заморні явлення у риби, яка ще залишилась. Правозахисники зазначають, дозвіл на таке будівництво надала Ірпінська міськрада. За фактами перевищення нею повноважень зараз розслідується кілька кримінальних проваджень. На частину земель накладено арешт. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішні правоохоронні органи, новий генпрокурор України обратить увагу на те, що відбувається в Ірпіні.
Какой беспредел? Как предыдущий мэр, имея влияние и сейчас, обманывает людей? Они выводят государственные средства себе в карман. И никто почему-то не приходит к этому человеку, к этому бывшему мэру Карплюку, не арестовывают, не предъявляют какие-то претензии. Были кримінальні діла, наскільки я пам'ятаю, були. Ну, чому-то він до сих пор не в тюрмі сидить. Правозахисники закликали потенційних інвесторів за жодних умов не вкладати гроші в будівництво ЖК «Синергія Сіті». Хочу звернутися до можливих майбутніх інвесторів ЖК «Синергія Сіті», в народі ЖК «Школа». Не вірте на словам колишнього вже очільника міста Володимира Карплюка, забудовника Ігоря Аверка, що начебто у них все добре. Будівництво якихось житлових комплексів заплави річки Ірпінь неможливе. Валерія Дерманжиєва, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Барабашово оновлюється. Незабаром найбільший торговельний центр у Східній Європі очікує суттєвий ребрендинг. Що планують зробити? Про це далі. 15 тисяч підприємців, 50 тисяч відвідувачів. Саме стільки людей щодня приходить у торговельний центр Барабашово. І щоб збільшити ці цифри та зробити перебування людей більш комфортним і безпечним, в адміністрації ринку вирішили розробити і втілити новий план. Основою плану розвитку положена ідея дальнейшого розвитку Барабашова як єдиного глобального інфраструктурного об'єкта з зонами фудкорту, відпочинку, решениями в области логистики и безопасности. Особенностью настоящего плана является участие, активное участие предпринимателей в принятии решений и дальнейших развития торгового центру. Насамперед, планом передбачені інфраструктурні проекти, які дадуть змогу відвідувачам не лише здійснити вигідні покупки, а й перепочити. І перші кроки вже зроблено. Это создание новых зон фудкорта, то есть, которые предусматривают в себе и качественную услугу в первую очередь, и в том числе соблюдение санитарных, всех санитарно-гигиенических норм. Это не сетевики, мы отдаем предпочтение как раз нашим предпринимателям, собственно говоря, создаем рабочие места непосредственно здесь, на торговом центре. Щоденні переговори з підприємцями, які працюють у торговельному центрі, дали свої результати. Розробляється спільний рекламний продукт, система навігації та ще безліч стратегічних рішень. Усі ці кроки адміністрації ринку вдається робити на тлі постійних рейдерських атак. Уже не перший місяць так звані ініціативні групи намагаються підірвати виважений ритм функціонування. Підприємці ринку неодноразово зверталися до поліції, виходили на мітинги. Прохання у людей одне – дати їм спокійно працювати і забезпечувати свої родини всім необхідним. Попри всі провокації, в адміністрації торговельного центру запевняють, безпека Барабашова – пріоритет їхньої діяльності. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Похвалилися оновленням і у Дніпрі. Тут відновлюють парк Гагаріна. Сьогодні презентували перший етап. Непролазні хащі, вузькі доріжки та бетонні плити замість лавок. У такому стані парк Гагаріна, частина ботанічного саду, який належить Дніпропетровському національному університету, був не один рік. Грошей на його благоустрій постійно не вистачало. Коли перший раз сюди прийшли, йшли через парк подавати документи, немножко засумнівались. Але в цілому, зараз намного краще. 480 тонн сміття. Місяць робітники прибирали територію у 3,5 гектари. Працювала важка техніка. У парку проклали кілометри доріжок, встановили сучасне освітлення, точки з вай-фай-передавачами та лавки. Понравилось, дорожки зробили, облагородили, там більше озеленіли. Це мені теж понравилось, одразу так бросається в очі заметно. Да. Ну, дуже благодарна, сподіваюся, що далі будуть совершенствуватися. Студентський парк поволі перетворюється на зону відпочинку для всіх без винятку. Для школярів обладнали інтерактивний павільйон, де розповідають про космос. Станція весь час зростає. Одні тільки сонячні батареї цієї станції мають площу як футбольне поле. Ідея зробити із занедбаного парку маленьких космічних куточок належить громадській організації «Асоціація Ноосфера». Реконструкцію проводять власним коштом. На першому етапі витратили понад 6 мільйонів гривень. Далі планують встановити дитячий майданчик, зробити відкриту зону для лекцій. На центральному вході на шпілі буде в виді спутника первого спутника советского шар, но при повороте этого спутника в
разной плоскости, самого сверху, будут проецироваться звезды, разные созвездия на Землю. А земле, на Земле будут установлены специальные пуфы такие, которые можно использовать и для игры детей. Проінспектував перший етап реконструкції міський голова Борис Філатов. За його словами, відновлення студентського парку – це соціальний проєкт, який має стати прикладом для бізнесменів, як потрібно виявляти свою соціальну відповідальність. У нас в місті дуже багато багатих людей, дуже багато крупних компаній, але... К сожалению, так происходит, что они либо поддерживают городскую власть минимально на каких-то мероприятиях, где получают всемирную рекламную поддержку, не знаю, спортивные мероприятия, культурные мероприятия, но никто не хочет вкладывать деньги в родной город. Компания «Ноосфера» — это единственная компания, которая вкладывает деньги в родной город, причем эти суммы исчисляются реально миллионами гривен. И я хотел бы просто сегодня, пользуясь случаем, призвать всех бизнесменов, всех инвесторов, всех так называемых меценатов вкладывать деньги в родной город. Другий етап реконструкції планують розпочати вже наступного року і до початку літніх канікул обіцяють відкрити космічне містечко. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Майже кінець світу. Британців налякали жахливими наслідками Брекзиту. Про це після реклами. Оприлюднювати статки не лише політиків, а й членів їхніх родин вимагатимуть у Польщі. Такою стала відповідь Сейму на скандал довкола доходів прем'єра країни. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович. 258 голосів за, 22 проти, ще понад сотня утримались. За новий закон, який змусить вивернути кишені родичів топ-посадовців, польський Сейм проголосував не дуже впевнено, але таки з достатньою кількістю голосів. Президент, прем'єр-міністри та депутати тепер звітуватимуть про майно своїх дружин, чоловіків та дітей. Зобов'язані подати майнову декларацію будуть також маршали і заступники маршалів Сейму та Сенату, президенти Вищого ревізійного управління та Національного банку Польщі, секретарі та заступники державних секретарів, голови комісії з фінансового нагляду, воєводи. А почалося все з гучного скандалу. Прем'єр-міністра країни Матеуша Моравецького звинуватили в купівлі 15 гектарів землі за ціною в п'ятеро нижчою, ніж ринкова. Про ймовірні махінації в травні написала газета «Виборча». Моравецький обіцяв позиватися на журналістів за наклеп і запевнив, нічого протизаконного не зробив. Історія доволі проста і прозора. Звісно, що цю та інші види нерухомості, які належать мені та моїй дружині, треба показати громадськості. І нам тут абсолютно нема чого приховувати. Вести бізнес на цих землях я не збирався. Я людина публічна, тому підприємництво у моєму випадку недоцільне. Ділянка була придбана ще 2002 року. Пізніше, після поділу майна, оформлена на дружину прем'єра. Тому в декларацію він її не вносив. Журналісти ж наполягли, там було, що приховувати. І занижена ціна, і збудована поряд за державний кошт дорога. Так гучна дискусія завершилась новим законом, який, щоправда, і ще має затвердити Сенат і президент. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Масові протести та заворушення, нестача харчів і ліків, зростання цін і затримки на кордонах. Таке чекає на Британію у разі жорсткого Брекзиту. Британський уряд опублікував найгірший варіант розвитку подій. Чому секретний документ оприлюднили і наскільки все серйозно, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. 5 сторінок із дуже невтішними прогнозами. Уряд спеціально підготував документ про найгірший розвиток подій під кодовою назвою «Операція Єловгемер», щоб знати, до чого готуватися в разі жорсткого Брекзиту. Проблеми чекають мало не кожну галузь економіки. Зростуть ціни на електроенергію, їжу та пальне. Виникнуть перебої з постачанням медикаментів і продуктів. Деякі компанії будуть змушені закритися. А ще чекають масові заворушення і протести. Це ж ніяк не означає, що нам треба вже зараз залучати армію і поліцію, але нам необхідно розуміти, чого чекати, де організовувати військових і куди відряджати. Тобто ми готуємося до цих варіантів. Звісно, ми розриваємо 40-річні відносини, ніхто не казав, що це буде легко.
Я наголошую, що це найгірший сценарій розвитку подій. За останні 6 тижнів уряд зробив дуже серйозні кроки, щоб у разі жорсткого Брекзиту вихід з ЄС був якомога безпечнішим і безпроблемним. Уряд не збирався оприлюднювати найгірші прогнози жорсткого Брекзиту. Втім, здався під тиском парламенту. Щоправда, перед цим документ відредагували. Але й цього вистачило, щоб підтвердити побоювання опозиції. Депутати від партії лейбористів вимагають скликання термінового засідання парламенту. Ми дуже розлючені, що парламент зараз не працює, адже я мав би бути на роботі зараз і допитувати міністрів і прем'єра щодо операції «Єловгаммер». Моя порада уряду – дозволити депутатам зустрітися. Прем'єр на закиди опозиції не реагує і наполягає. Владі вдасться уникнути найгіршого сценарію. Втім, операція «Єловгаммер» може бути не найжахливішим прогнозом. Преса повідомляє про документ під кодовою назвою «Чорний лебідь». Там викладені ще апокаліптичніші передбачення. Втім, в уряді ці чутки не коментують. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Мігранти поза законом. Верховний суд США надав Трампу нові можливості, щоб не пускати Україну біженців і не надавати притулку іноземцям. Хто не потрібен Америці, розбирався Дмитро Анопченко. Вони місяцями чекають вирішення своєї долі на кордоні США. Хтось сподівається, що його папери все-таки розглянуть. Хтось зневіриться настільки, що намагатиметься перебратися нелегально. Кажуть, прагнуть втекти від воєн, утисків і бідності. Але Дональд Трамп переконаний, багато хто з них просто мисливці за соцвиплатами. Мовляв, хочуть попросити притулку в США, щоб сісти на шию державі, не працювати і лише субсидії отримувати. Тут у Верховному суді США, по суті, розв'язали президенту руки. 7 суддів за, лише 2 проти. І таким чином найвища судова інстанція Сполучених Штатів визнала законним обмеження надання притулку іноземцям. Ну і, по суті, схвалила всі ті нововведення, які зараз запроваджує Білий Дім. У середині липня міграційні служби ухвалили нові правила. Відмовляти тим, хто просить притулку в Америці, але не зробив це в країні, через яку до кордону зі Штатами діставався. Наприклад, якщо людина зараз у таборі біженців на межі Америки і Мексики. Їй скажуть ні, тільки тому, що вона самій Мексиці притулку не просила. На думку чиновників, це прямий доказ, що прохачеві зовсім не притулок потрібен, а матеріальна допомога та соцвиплати. Окружний суд Каліфорнії цю практику заблокував як негуманну і незаконну, але суд Верховний навпаки підтримав зараз президента. Про це рішення Верховного суду Дональд Трамп вже написав у Твіттері, мовляв, це велика його перемога, зробив заяву і Білий Дім, там кажуть, задоволені. Але що відбувається по суті? Америка просто закриває двері для тих, хто вже попросив, чи тільки хоче попросити у неї притулку. І Трампу це необхідно не лише для того, щоб заощадити державні гроші, а й щоб отримати свій заповітний другий термін. Адже соцопитування свідчать, його виборці будь-які обмеження для мігрантів вважають правильними. І чим жорсткішими є заходи, тим вищий рейтинг, а вибори вже за рік. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ставка на електродвигуни. У Франкфурті стартував найбільший автосалон Європи. Чим здивували виробники цього разу і навіщо захисники клімату намагалися прорватися до канцлера? Знає Тетяна Логунова. Біля павільйонів франкфуртського автосалону акція протесту. Мітингарі звертаються особисто до канцлера Ангели Меркель, яка відкриває шоу з вимогою захистити клімат. Для цього, на думку екоактивістів, необхідно прибрати з німецьких вулиць позашляховики і автівки, які працюють на бензині та дизелі. Пані Меркель не повинна рекламувати великі автомобільні концерни. Вона має чітко заявити автомобільним босам. Завершуйте з бензином і дизелем. Ми повинні відмовитись від двигунів внутрішнього згоряння. Акцією біля входу активісти не обмежилися. Вони буквально переслідували Меркель, яка оглядала новинки автопрому. В одному з павільйонів видерлися на машини з плакатами «Вбивці клімату». В іншому намагалися прорватися на сцену. Зусилля активістів були немарними. Більшу частину своєї промови Меркель присвятила захисту клімату і закликала концерни зробити ставку на екологічні авто. Я оглянула всі автоновинки і дійшла висновку. Ми вже не на порозі прориву. Він давно став реальністю. Порівняно з попередньою виставкою, я бачу багато електромобілів, готових до продажу. Вони можуть долати більші відстані, ніж раніше. Тепер на
наше завдання – спонукати споживачів повірити в цей новий тренд, наприклад, створюючи необхідну інфраструктуру. Електрокари у Франкфурті представили всі без винятку виробники. Тепер залишилося головне, щоб зі сцен павільйонів вони виїхали на німецькі вулиці. Якщо автоконцерни вже зробили ставку на електрокари, то споживачі ще вагаються. Статистика свідчить, поки що німці охочіше купляють авто з традиційними двигунами. Незважаючи на заохочувальні премії, які виплачують під час купівлі електрокарів та гібридів. Так, у серпні цього року німці придбали понад 300 тисяч машин. Більше як 90% із них на бензині і дизелі. Тетяна Лугнова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Що завадило знайти прибульців у США? Чому британські виробники шампанського не бояться Брекзиту? Та яким чином учені повертатимуть на планету білих носорогів? Про це та інше в нашому огляді. Прибульців не буде. 20 вересня у штаті Невада мав відбутися так званий штурм зони 51. Частина американців вважають, що там військові утримують інопланетян. Однак організатори скасували захід. За їхніми словами, він перетворився б на гуманітарну катастрофу. У Фейсбуці до флешмобу долучилися майже 4 мільйони користувачів. Водночас Військово-повітряні сили США попередили, у разі незаконного вторгнення на військовий об'єкт готові завдати удару. Брекзит? Не чули. Виробники ігристого вина у Великій Британії чи не єдині, кого не обходить вихід країни з ЄС. Він має відбутися 31 жовтня. Але як саме, досі нікому не зрозуміло. Дехто готується до нестачі харчів або транспортного колапсу. А от на плантаціях збирають виноград і кажуть, працюють із клієнтами у понад 140 країнах. Запасів пляшок на експорт вистачає. Тому готові навіть випити келих із прем'єром Борисом Джонсоном, якщо йому все-таки вдасться укласти угоду про розлучення з Євросоюзом. Позаземне життя існує. Британські вчені вперше виявили воду в атмосфері планети поза межами сонячної системи. Назвали космічне тіло К2-18b. Воно обертається навколо зірки у так званій зоні життя. Крім води, на цій планеті ще й сприятлива температура, тому, ймовірно, там мешкають живі організми. Щоб перевірити теорію, науковці продовжують вивчати планету. Утім, своє відкриття уже зараз називають фантастичним. А от міжнародна група науковців вигадала, як врятувати життя на Землі. А саме, види, що вимирають. Білих носорогів на планеті залишилося всього дві особини. І обидві – жіночої статі. Учені створили два ембріони з яйцеклітини самок та замороженого сім'я померлих самців. Експеримент поки що успішний. За деякий час зародки помістять в утробу сурогатної матері, яка має продовжити популяцію. Усміхнені зебри і здивовані видри. Журі оголосило фіналістів конкурсу найкумедніших світлин дикої природи. Змагання 3 роки тому організували професійні фотографи. Так хочуть популяризувати тему довкілля. Серед знімків, що зробили учасники з усього світу, відібрали найкумедніші. А переможців конкурсу оголосять у середині листопада. В Італії стартували зйомки нової стрічки про Джеймса Бонда. Події 25-го фінального фільму розгортаються в містечку Матера на півдні країни. Головну роль у п'яти зіграє Деніел Крейг. За сценарієм герой вирішує покинути службу і одружитися. Однак через загибель коханої знову змушений карати зловмисників. Водночас цього разу свою місію спецагент виконує на екологічному авто. Це модель Aston Martin Rapid вартістю понад 300 тисяч доларів. Півстоліття разом. У Херсоні сьогодні масово святкують золоті та діамантові весілля. Цієї традиції вже 17 років. Молодят поважного віку вітають на День міста, як саме бачили наші кореспонденти. Так, ну як я? Нічого, так? Цей день весілля для пані Ніни такий же радісний і бентежний, як і 50 років тому. Квіти, сукня – тільки замість подружок нареченої онуки. Зі своїм майбутнім чоловіком жінка познайомилася ще в школі. Багаторічна дружба переросла в кохання. Тепер пара переконана. Їх звала доля. На Новий год, а то через 2 місяці, виходить, 3 місяці, для старшокласників в Домі культури був зроблений бал маскарад, що на новогодній праздник. І там я знову зустрітився.
А вона вчителька, він військовий. Черкаси, Харків, Мурманськ і нарешті Херсон. Замолоду багато приїжджали та завжди намагалися працювати поруч. Труднощі родину не лякали ніколи. За півстоліття спільного життя подружжя вивело власну формулу сімейного щастя. Що всі живуть в різних сім'ях. В одній сім'ї уклад один інший, другі традиції зовсім інші. І не потрібно переносити, що я у нас так, а у нас так. Якщо вже створюється сім'ю, то я говорю, треба набувати свої традиції. Кохання знову привело до зали урочистих подій 17 херсонських родин. А вони витримали в шлюбі 50 і більше років. Організатори визнають, такі церемонії завжди особливо зворушливі. Вони досягли оцих своїх результатів через нелегку працю, сімейну працю. Вони кожного дня, вони кожної хвилини без вихідних працювали. За традицією, закохані знову обмінюються обручками та отримують благословення священника. Один на двох келих шампанського на щастя. І молодята вже кружляють у весільному вальсі. І вкотре промовляють заповітні для кожного слова. Коханий. Зі святом. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал Інтер, Херсон. Це всі новини на сьогодні. Завтра підсумки цього тижня у цій студії підв'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.